бюджет Сміленської міської територіальної громади сформовано на підставі показників соціально-економічного розвитку міста, на підставі вимог податкового та бюджетних кодексів України, закону України про державний бюджет на 2022 рік та інших нормативних актів України, які регулюють порядок формування та виконання місцевих бюджетів. Доходна частина бюджету обрахована в сумі 516 966,7 тисяч гривень. Із них доходи по загальному фонду 503 873,9 тисяч гривень і доходи спеціального фонду – це 13 092,8 тисяч гривень. Якщо розглянути загальний фонд бюджету, то питома вага наших власних надходжень становить 72% і обрахована в сумі 360 850 тисяч. Якщо порівняти з очікуваним надходженням 2021 року, то ми очікуємо отримати в 2022 році на 9 630 000 більше або на 2,7%. Найбільшу питому вагу в загальному фонді бюджету становиться податок і збір на доходи фізичних осіб. Плануємо його отримати в сумі 226 367 тисячі гривень або 62,7% від загальної суми власних надходжень. Місцеві податки і збори заплановані в сумі 105 198%, але, на жаль, на 9,8% менше, чим ми очікуємо в 2021 році в зв'язку з тим, що плата за землю планується лише в сумі 32 725 тисяч, на 48% менше, в зв'язку з тим, що «Укрзалізниця» переформила документи на землі, і ми втрачаємо майже 28 мільйонів в слідуючому році. Скажіть, спасибо, я дивлюсь, що на мене всі дивляться, тому я був заступник міського голови, я так саме тут, який сказав, що нічого ви не зробите, ми не будемо вам платити за пільгу, а ви нам нічого не зробите. Або вам і результат того, що так саме, що зробила залізниця. Можна було, в залізниці дуже багато проблем, дуже багато. Це 232 земельних акта, да, це саме, по шістьох областях. Це саме. Можна було б, отак, якщо брати те саме, що ми живемо, працюємо у тому, можна було б її поставити, цей план роботи по землі, по акту тому, на саму останню. От доказательство того, що сказав Черненко, да? Не Гончаренко Олексій Петрович. Так, да, правильно, Гончаренко, я вибачаюся, Олексій Петрович, це саме, що зробити, от ми вам доказали те саме тут. І ви, і ми от цього рішення не восторгли на сьогоднішній день. Тож, Микола Іванович, ми пішли перші, хто зробив державний акт на землю, одні з перших. Так, да, одні з перших, правильно. Податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки планується в сумі 11 522 тисячі гривень, що на 411% більше порівняно з очікуваним виконанням цього року, в зв'язку з тим, що рішенням сесії були прийняті нові ставки на майно, і ми очікуємо на 8 734 тисячі отримати більше платежів до бюджету. Єдиний податок планується в сумі 59 280 тисяч гривень, що на 18% більше порівняно з очікуваним 2021 року, або на 9 76 тисяч. Це в зв'язку із ростом мінімальної заробітної плати станом на 1 січня, з ростом прожиткового мінімуму, а також встановленням ставки 20% по другій групі платників, які будуть діяти в наступному році. По акцизному податку ми плануємо отримати 29 630 тисяч гривень, або на 7,3% більше порівняно з очікуваним 2021 року, тобто на 2 мільйони більше, ніж в цьому році. По інших податках планується отримати 2 855 тисяч гривень або на 15% менше, в зв'язку з тим, що там є разові платежі, які не плануються в слідуючому бюджетному році. По спеціальному фонду очікуємо 13 092,8 тисячі гривень, це в основному 11 057,4 тисячі, це власні надходження по бюджетних установах, які за рахунок плати за послуги, що надаються бюджетними установами, буде в сумі 10 544 і за рахунок отриманої оренди з даних приміщень в сумі 513 тисяч гривень.
По екологічному податку на рівні цього року планується в сумі 450 тисяч гривень. По цільових фондах рад 1 585 40 тисяч гривень. До бюджету розвитку планується лише передача коштів із загального до спеціального. Це в сумі 5 439 тисяч. До видаткової частини бюджету був один підхід. По всіх бюджетних установах заробітна плата обраховувалася. Ми брали уточнений річний план станом на 1.11 і збільшували на відсоток росту мінімальної заробітної плати, тобто на 8,4%. Тобто всі бюджетні установи забезпечені 100% фондом заробітної плати. По енергоносіях брали середньорічні надходження за останні 3 роки в натуральних показниках по теплу умножали на тарифи діючі. Це ріст у нас пішов на чуть більше, ніж 50%. По інших енергоносіях, електрична енергія, водопостачання і вивіз сміття, теж середньорічні натуральні показники умножали на діючі тарифи, але з ростом коефіцієнта 107,8. Всі інші поточні видатки по всіх кодах бюджетної класифікації, а також всі діючі програми, які були станом на 1.11, прийнято на рівні уточнених річних планів 2021 року. На жаль, бо відсутні в нас фінансові ресурси. Резервний фонд заплановано в розмірі 1% від видаткової частини. І до бюджету розвитку було передано 5 439 тисяч. Ці кошти будуть використані 4 мільйони на співфінансування по капітальному ремонту та благоустрою території «Лідер» в сумі 4 мільйона. 300 тисяч теж на співфінансування для придбання квартир дітям-сиротам. І 894 тисячі гривень. Кошти спрямовані на виконання цільової програми «Громадський бюджет», а це саме по відділу культури для придбання апаратури будинку культури імені Шевченка в сумі 194 тисячі гривень, 800 тисяч гривень управління житлово-комунального господарства на капітальний ремонт тротуару по вулиці Богдана Хмельницького і 145 тисяч гривень головному розпоряднику коштів управління архітектури по програмі створення функціональної служби містобудівного кадастру. Даний проєкт рішення розглядався на тимчасовій комісії, яка була створена розпорядженням міського голови. Було проведено ряд засідань, де було розглянуто всі бюджетні запити по всіх головних розпорядникам коштів. Підготовлений проєкт бюджету, який розглянуто на засіданні бюджетної комісії. Бюджетна комісія прийняла за основу, тому просимо підтримки даного проєкту рішення та передачі його на сесію міської ради.